сприятливих умов для розвитку підприємництва та пошук нових ринків збуту для українських виробників. Саме ці напрямки діяльності є пріоритетними для Торгово-промислової палати України. Вже багато років палата є надійним помічником для бізнесу. Саме тому українські підприємці їй довіряють. А постійна взаємодія з іноземними організаціями дозволила палаті зайняти міцні позиції на міжнародній арені торгово-промислових палат. Я считаю, что роль торговых палат в развитии торговых отношений фундаментальная, основополагающая, основная, потому что именно вы объединяете частный бизнес своей страны, и именно вы лучше знаете, что хочет бизнес и с кем его можно сконтактировать. Палата – це об'єднання бізнесу. Якраз палата, от ми з послом проговорили, договорилися, скажімо, на такому політико-економічному рівні, а палата – це якраз той реалізатор через свій бізнес, через своїх членів, якраз реалізатор цієї політики. Тому ми дуже сподіваємося на плідну активну співпрацю з палатою. Що посольство, що торговельна палата – це свого роду громадянське суспільство бізнесового сектора, так що ми дуже надіємося на співробітництво з ними. ТПП України є провідним лобістом інтересів бізнесу. Тому саме на її базі проводяться найбільші форуми за участі очільників країн, урядів та представників ділових спільнот. Бізнес-асоціація активно співпрацює з владою, аби привернути увагу державних структур до вирішення проблем виробників. Вона надає свої пропозиції щодо розвитку економіки та бере участь у розробці важливих законопроєктів. Думаю, що є добрим сигналом, що за останні декілька тижнів я вже в другий раз присутній в торгово-промисловій палаті. Це означає, що для українського уряду є надважливим створення якісних умов для розвитку бізнесу в країні. Об'єктивно, роль торгово-промислових палат, її не треба переменшувати, її навпаки треба вкликати і збільшувати. Для того, щоб вони спільно з нами лобіювали якомога швидше прийняття додаткових торгівельних преференцій через представників цих держав-членів в рамках Європейського Союзу. Звичайно, ТПП – це потужний майданчик, який можуть використовувати підприємці з усіх куточків країни для того, аби доносити свою консолідовану позицію, а також використовувати спільні ресурси для, знову ж таки, проведення навчання, проведення конференції. Співробітництво з торгово-промисловою палатою якраз заключається в тому числі в проведенні спільних заходів для бізнесу українського і не тільки українського, до речі, тому що це дуже така хороша платформа для діалогу, але звичайно, наша співпраця з ТПП цим не обмежується, тому що проведення бізнес-форумів, B2B місії або торговельних місій, тут роль торгово-промислової палати як ось такого об'єднання бізнесу українського важко переоцінити для міністерства. Українська торгово-промислова палата – це дійсно дуже важлива структура асоціації защиты інтересів бізнесу. Такі палати существуют, наверное, во всех странах мира, и они играют очень важную роль. Я думаю, что такую же роль должна играть торговая промышленная палата Украины при продвижении интересов бизнеса через разные препятствия, которые существуют. Одним із найбільших палатівських досягнень можна назвати скасування ліцензій для мікровиноробів, що стало результатом першого виноробного форуму. Таким чином вдалося подолати одну із найбільших перешкод для розвитку виноробства в Україні. Низький уклін торгово-промисловій палаті, що вона здвигає цю глибу все-таки з місця і воно йде в потрібному напрямку. Тому спільними зусиллями ми почали робити. І ще раз дуже велика подяка керівництву торгово-промислової палати, що воно зайнялося цією темою. Поставлення і торгово-промислової палати, і її керівника не є формальним. Він ці ініціативи підтримує. Він сам особисто вболіває за це питання. І це дуже важливо. Якщо керівник переживає, йому болить, то і результат відповідно значно кращий. Іменно торгово-промислова палата, як общественне об'єднання, як структура, которая сотрудничает тесно с экономическим омбудсменом, может развязать вот эти бюрократические узлы, она может помочь преодолеть коррупционные схемы, но и самое главное, может обеспечить достаточно эффективные консультации в налоговой системе, судебной сфере и так далее. Торгово-промислова палата насправді є майданчиком, на якому можемо об'єднувати бізнес та владу і якраз регулювати питання щодо того, яким чином саме співпрацювати. Торгово-промислова палата – це саме
мощное объединение в Украине бизнеса, которое действует в рамках действующего законодательства и которое позволяет на базе существующих инструментов взаимодействия общества, бизнеса и власти создавать коммуникационные такие платформы. И мне нравится то, что делает торговая промышленная палата. Торгово-промислова палата України не зупиняється на досягнутому та щодня підвищує якість своєї роботи. А беззаперечний авторитет бізнес-асоціації активно працює на зміцнення позицій України на міжнародній арені.